У Слов'янську напередодні новорічних свят проходить ціла низка святкових заходів для малечі. На Славкурорті у рамках проєкту «Подаруй новорічну казку дітям» влаштовують святкування для дітей з соціально незахищених родин. Як зізнаються діти, Новий рік – їх улюблене свято, час для загадування та здійснення бажань. Я хотіла б на Новий рік куклу-маріонетку. Найкращий подарунок – це сніг. Хочу, щоб всім було добре. Щоб у мене більше друзів було, щоб не було війни. Для дітей приготовані сюрпризи, весела програма зі смішариками, керамічна шоколадна майстерні. Привітати дітей з новорічними святами прийшли і почесні гості – народний депутат Наталія Королевська та міський голова Вадим Лях. Разом з малечою політик Наталія Королевська та мер Вадим Лях прикрашали новорічну ялинку, водили хороводи та брали участь у конкурсах. Я хочу пожелати вам здоров'я, почаще улыбаться, почаще зустрічатися. І саме головне, щоб у нас було мирне, мирне небо. І щоб ви очень-очень были у нас счастливенькими, здоровенькими. И чтобы обязательно в новогоднюю ночь к вам пришел Дед Мороз и свершилось чудо. Завітали політик та мер міста і на свято до Центру соціально-психологічної реабілітації. Тут діти для гостей підготували казкову виставу. У свою чергу від народних депутатів Юрія Солда та Наталії Королевської волонтери благодійного фонду «Дорога життя» подарували малечі солодкі подарунки. Загалом же від народного депутата Юрія Солода до новорічних свят діти Слов'янська, Миколаївки, Святогірська, Слов'янського та Олександрівського районів отримують понад 7 тисяч подарункових наборів.